Добрий вечір усім, хто приєднався до нашого ефіру. Центр журналістських розслідувань вітає вас із студії Чорноморської телерадіокомпанії. Черговий учасник нашої програми – це заступник прокурора Автономної Республіки Крим Олександр Удовиченко. Добрий вечір. Добрий вечір, Валентина. Добрий вечір. Обіцяла нашим телеглядачам, що ми сьогодні з вами детально поговоримо про справу Петра Міхальчевського, якого підозрюють у державній зраді, який був членом уряду колаборантів найпершого складу. Ми, звичайно, про це будемо говорити, оскільки, як нам видається в Центрі журналістських розслідувань, що це свого роду таке дзеркало буде, яке покаже нам всю потенцію і, скажімо так, стан взагалі правосуддя українського стосовно тих, хто допомагав Російській Федерації анексувати Крим. Але почати хочу, звичайно, із події сьогоднішнього дня. На жаль, дуже поганої події, оскільки сьогодні так званий суд Красного, Роздольницького району знову виніс псевдовирок нашому українському патріоту Володимиру Балаху. Це 3 роки 7 місяців, да? колонії поселення, і його сьогодні ж вже було взято під варту. Я була вражена взагалі тим, що людина, от вона знає, що вона зараз піде знову в СІЗО, і вона при цьому звертається до нас, не про себе говорить. Давайте послухаємо. Надо что-то, да, говорить. Ребята, да, все нормально, это же не на смерть идем. Я думаю, что в скором времени это все разрешится. Я, знаете как, я только Украине хочу пожелать не сдаваться, вести свою борьбу, народу Украины, вести борьбу за, именно за то, за что уже столько жизней положили. Причем лучшие люди этой страны в большинстве своем. Поэтому, ну, если то, что со мной происходит, это жертва какая-то, ну, я не считаю, что какая-то там... Все будет нормально, мы все равно пойдем, но все будет. Все будет Майдан, господа, все будет Майдан. Спасибо. Уже черговий вирок українському патріоту, і цей конвейер каральної машини російської працює безперебійно. І, на жаль, протиставити нічого ми не можемо в плані покарання тих, завдяки кому такі злочини продовжуються сьогодні в Криму. Жодного вироку немає на сьогоднішній день по кримським справам. Чому? Відповідаючи на ваше питання, я хотів би використати частку вашого того ж питання, що ми не можемо брати приклад з тієї каральної, безпринципової і беззаконної машини, яка сьогодні називається правосуддя на території Автономної Республіки Крим. Ми, перш за все, повинні залишатися в рамках правового поля, в межах національного нашого законодавства, в межах міжнародного законодавства і використовуючи ці інструменти, захищати права наших громадян. В тому числі права Балуха, який, як ми також вважаємо і займаємося цим, незаконно притягнутий до кримінальної відповідальності та засуджений сьогодні на території Автономної Республіки Крим. Хочу повідомити, що з цього приводу нами, ми вже про це заявляли, ведеться кримінальне провадження, в межах якого встановлені всі особи, які можуть бути причетні, всі особи посадові правоохоронних органів, які можуть до цього бути причетні. Вже двом особам повідомлено про підозру, їх оголошено в розшук. Це, хочу наголосити, це колишні співробітники Служби безпеки України, які, згадавши присягу, дезертували, залишилися на території Криму, почали працювати в незаконно створених правоохоронних органів та переслідують наших громадян. Ще раз повторюся, їх притягнуто до відповідальності, їх оголошено в розшук. Робота в цьому кримінальному провадженні триває. Але верди, як кажуть, та? Я використаю також вашу аргументацію для того, щоб збудувати контраргумент. Ви кажете, ми не каральна машина, ми не використовуємо такі незаконні методи покарання там людей, яких притягуємо.
Ви вважаєте, що це ознака просто некаральності і справедливого правосуддя, коли з 15-го року відкрите кримінальне провадження стосовно чиновників-зрадників, да, скажімо так, кримських. Петро Михальчевський, який був в уряді Аксьонова в 14-му році, тому ж в 15-му році приїздить в Київ, спокійно працює, купує нерухомість, подорожує за кордон. Це тому, що ми добре працюємо? Я хочу сказати і відповісти за дії тих співробітників прокуратури Автономної Республіки Крим, які працюють на даний час. І які працюють посадові особи, які зараз приймають процесуальні рішення. І, зокрема, в тому кримінальному провадженні, про яке ви кажете, лише з кінця 2016 року. Це по-перше. По-друге, ще раз повторюся, кожна наша процесуальна дія, рішення і притягнення тієї чи іншої особи до відповідальності за такі серйозні злочини, як злочини проти основ національної безпеки, за яке передбачено досить серйозне покарання, ми дуже виважено підходимо до цих питань. І Петро Михальчевський, як ви всі знаєте, він на сьогоднішній день перебуває під вартою з рішенням суду за клопотанням прокуратури Автономної Республіки Крим. І ми вважаємо, що ми вже зібрали достатньо доказів, які дозволяють нам обґрунтовано підозрювати його у вчиненні того злочину, який ми йому інкримінували. Повторюю, обґрунтовано, тому що кожне наше процесуальне рішення у вигляді притягнення тої чи іншої особи до кримінальної відповідальності, воно обґрунтовується сукупністю доказів, а не нашим бажанням, а не якоюсь доцільністю, виключно сухими юридичними фактами, які знаходять своє відображення в тих чи інших доказах. Дякую, що ви відповіли на моє питання, чому з 15-го року до пана Михальчевського не застосовувалися ніякі заходи процесуальні для того, щоб притягнути його до відповідальності. Я ще раз кажу, що я можу відповідати за певний період роботи і можу вже... Ну, ви можете пояснити? От це перше питання, яке у всіх виникає. Чому? Чому? Чому 2 роки його ніхто не бачив? Тому що іноді бажання нашого недостатньо для того, щоб притягти особу до кримінальної відповідальності. Потрібні докази. І коли вони з'явилися, коли була проведена робота, ми ж знаходимося в публічній площині. І якщо кримінальне провадження дійде до обвинувального акту, ми все для цього робимо і зробимо для того, щоб скерувати обвинувальний акт відносно названої вами особи до суду, буде відкритий судовий процес. І кожен представник громадськості, засобів масової інформації зможе бачити, приймаючи участь в судових засіданнях, ті докази, якими ми оперуємо. І бачити те, яка робота проводилася для того, щоб здобути беззаперечні докази тих фактів, які інкримінуються Михальчевського. Журналісти нашого центру також знайшли деякі факти, які не звучали раніше. У нас вже була публікація з цього приводу, з приводу політичної діяльності пана Михальчевського, що не звучала раніше. Тетяна Морозова, далі трохи ще подробиць. Петро Михальчевський – один із членів першого складу колабораційного уряду Криму. Він очолив так зване Міністерство охорони здоров'я Криму. В Україні його підозрюють у скоєнні державної зради. Михальчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно погодився на пропозицію Російської Федерації самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим перейти незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. З 2015-го Михальчевський живе і працює у Києві безперешкодно, попри відкрите СБУ цього ж року кримінальне провадження про держзраду кримських чиновників. Купує нерухомість у Києві і оформлює на себе хату батьків у Скадовську на Херсонщині. Михальчевського Семен Івановича. Семен Іванович – це батько Петін. У Петі, наскільки я знаю, ніяких трьохетажних віл віками не було. Це все брехня, це така брехня. Це його хата, так? Це не його хата, це материна хата. Окрім цього, Михальчевський вільно отримує закордонний паспорт і їздить на відпочинок до Туреччини. З усього видно, справа не розслідувалась, а тому суддя Херсонського міського суду скорочує заявлений у клопотанні прокуратури термін арешту Михальчевського удвічі – до 1 місяця. Зважаючи на строки досудового розслідування, яке триває з 2015 року, та може і бути повинна закінчена в найкоротший термін, необхідним обрати запобіжний захід на 1 місяць, а саме до 5 лютого 2018 року. Михальчевський та його захист не згодні з обраним запобіжним заходом, а тим паче з кваліфікацією його дій на посаді міністра в окупаційному уряді Криму.
состав преступления госизмены предполагает совершение человеком определенных предусмотренных этой статьей действий. То есть это или шпионаж, это или переход на сторону врага в военное время, но мы знаем, что военного времени у нас не было, его нет до сегодняшнего дня. Всего этого он не делал. Михальчевський, який відпрацював у так званому уряді Аксенова 4 місяці, зрадником себе не вважає. Але на свій захист чомусь говорить не про участь у незаконному органі влади, а про так званий референдум, щодо якого у підозрі не йдеться. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдумі участі не приймав ніяким образом, його не організовував. Так чи є Михальчевський державним зрадником, а його діяльність на посаді так званого міністра – незаконною. 27 лютого у захопленні російським спецназом Верховній Раді Криму депутати за відсутності кворуму голосують за відставку прем'єра Анатолія Могильова. На його місце призначають Сергія Аксенова та затверджують новий склад Ради міністрів. Усі ці дії протирічать Конституціям України та АР Криму, оскільки відставка і призначення голови уряду автономії вимагає узгодження з президентом України. Його обов'язки на той час виконував Олександр Турчинов, і він не давав згоди на зміну очільника уряду Криму. Діяльність Петра Михальчевського на посаді міністра полягала у переведенні сфери охорони здоров'я Криму у правове поле країни-агресора. Ми зараз якраз займаємося процесом переходу в російське правове поле і оказання медичної допомоги всім жителям Криму безплатно. У низці інтерв'ю міністр уточнює, безплатна допомога буде надана лише за наявності російського громадянства. Тим самим людей спонукали до отримання російських паспортів. Політика доступності медичної допомоги лише власникам паспорту Росії є дискримінацією та порушенням міжнародного гуманітарного права, кажуть правозахисники. Російська власть, як окупуюча власть, повинна забезпечити рівні умови для тих людей, які знаходяться зараз під її властю. В тому числі, звісно, це стосується і зберігання життя і здоров'я людей. Відмова мешканцям Криму у наданні медичної допомоги через відсутність російського паспорту – це також і пряме порушення законодавства України, яке могло відбуватися за сприяння Михальчевського. И если его деятельность каким образом связана с непредоставлением медицинской помощи, то в Украине и в нашем кодексе украинском есть четкая статья «Непредоставление помощи больному». То есть, если действия подпадают под это, то нужно рассматривать с этой стороны. Але є ще один рядок в кримській біографії Михальчевського, який поки що знаходиться за межами повідомленої підозри. За даними російського держреєстру, він є одним із засновників Кримського регіонального відділення партії «Патріоти Росії». Воно було створене задля участі у виборах до незаконного Госсовєта Криму. Адвокати Михальчевського, схоже, готові визнати його вчинок навіть підлістю, аби тільки не зрадою. Это просто некое действие, которое можно оспаривать с точки зрения закона. Это тоже подтверждает где-то его моральную какую-то сторону, его как человека, его, может быть, где-то вот мягкотелость, его какую-то уступчивость, может быть, где-то наивность, может быть, даже где-то и подлость. Но в любом случае это не преступление, о котором говорит органы прокуратуры. Это не госизмена. Між тим, сумніви у кримської громадськості викликають зовсім інші обставини справи Михальчевського. Вони дотичні до справи іншого арештанта і вже підсудного екс-депутата Криму Василя Ганиша. Обох свідком обвинувачення виступає ще один колишній член уряду Аксенова – Ленур Ісламов, якого не притягують за це до відповідальності. Тож може йтися про вибіркове правосуддя. На сегодняшний день со стороны жителей Крыма, естественно, возникают вопросы обоснованные. Почему есть люди, которые известно, что участвовали и работали в органах оккупационной власти, как, например, Ленур Ислямов, но в отношении него нет вопросов у украинской власти? А может быть есть, но мы не знаем, расследовалось. Да, это какую оценку украинская власть, правоохранительные органы дали этим действиям? Почему, например, действиям Михальчевского дается такая четкая оценка, его сразу же берут под стражу? Да, то есть, естественно, у людей возникает вопрос о предвзятости. Правозахисники наполягають, попри справедливі вимоги суспільства щодо покарання винних у сприянні окупації Криму та злочинів, що за нею послідували, правоохоронні органи повинні залишатися об'єктивними і неупередженими, дотримуватися не тільки національного законодавства, а й норм міжнародного права. Інакше Україна не зможе отримати рішення міжнародних судів на свою користь.
Отже, в сюжеті прозвучало кілька питань від нашого кореспондента і від експертів, правозахисників. Да? Я б хотіла, щоб, можливо, у нас буквально 5 хвилин є, щоб ми на всі ці питання відповіли і ще трошки поговорили про наші інші розслідування. Отже, чи буде перекваліфіковуватися, як ви вже зараз бачите на сьогоднішній день, ця справа, тільки буде 111 стаття йому вмінятися, як українською буде, не згадаю зараз. Але, тобто, чи буде братися до уваги те, що, по суті, за його участі формувалася дискримінаційна система надання медичних послуг, яка полягала в тому, що таку допомогу могли надавати тільки людям, які взяли російський паспорт? На сьогоднішній момент досліджуються всі дії Михальчевського на посаді незаконноствореного уряду, на посаді так званого міністра охорони здоров'я. І кожній цій дії буде надана оцінка, і якщо слідчі дійдуть переконання та прокурори, що це є допомога іноземній державі, то, звичайно, це буде включено в обсяг обвинувачення, і це не знайде своє відображення в нових варіантах повідомлення про підозру. Що нового з'явилося у цій справі з того, що ви можете повідомити і що не зв'язане там таємницею слідства? Ну, я хочу сказати, що ті обставини, про які зазначалося в сюжеті щодо політичної діяльності та інших моментів, вони також задокументовані слідчими. Є певні факти, які це підтверджують, і цьому також буде надаватися оцінка. А свідки? Згадувалися свідки і було, власне кажучи, сумнів у координаторки Кримської правозахисної групи стосовно вибірковості правосуддя. Ну, дійсно, ситуація, яка вже вимагає роз'яснення. Ганиш Михальчевський притягується до відповідальності, а Лінур Ісляма входить до них на судові засідання і є в цій справі свідком. Хочу сказати наступне. Повертаючись в початок нашої бесіди, ще додати, чому кримінальне провадження розслідується з 2015 року. Тому що це велике кримінальне провадження, в межах якого надається оцінка діям всіх посадових осіб органів місцевого самоврядування та державної влади на території Автономної Республіки Крим. В межах цього провадження складені відповідні реєстри, встановлюються штатні розписи міністерства та інше. І, зокрема, надається дія всім оцінка діям всім громадянам України, які могли своїми тими чи іншими діями, діями надавати допомогу в підривній діяльності. І я ще раз кажу, по мірі отримання доказів, їх оцінки будуть прийматися процесуальні рішення, в тому числі і притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Я вже в одному з ефірів казав, неприкасаємих у нас немає, ніякої вибірковості немає, і тільки будуть отримані докази, а робота з цього напрямку триває, щодо тут тієї чи іншої особи, це буде оцінюватися слідчими та прокурорами та будуть вирішувати питання щодо притягнення осіб до відповідальності. Оскільки залишилось дуже мало часу, я дуже коротко, якщо можна, лаконічні також відповіді. Одне із останніх наших розслідувань стосувалося роботи закритих портів у Криму і конкретно стовідорної компанії «Авліта», яка до осені минулого року належала напряму Ренату Ахметову, найбагатшій людині України, який переписав ці активи, кримські портові активи, на менеджерів свого кума Ігоря Крутого, російського композитора українським корінням. Зрозуміло, да, що є багато проваджень, уже, які стосуються незаконних заходів суден в закриті порти. А як стосовно стовідорних компаній, конкретно «Авліти» у Севастополі, і є ще одна компанія, зерновий термінал АББ, здається, він називається, у Керчі. Чи є у вас провадження з цього приводу? І в якому вони стані розслідування? Вони є. Відносно нещодавно розпочалося досудове розслідування щодо них. В межах цих проваджень ці компанії фігурують в частині можливого посібництва
а незаконним заходом суден на територію до закритих портів Автономної Республіки Крим. І хочу сказати, що якраз те журналістське розслідування, яке ви проводили, наші слідчі та прокурори також його аналізують для того, щоб використовувати ті докази, ті факти і перевіряти їх слідчими діями та здобувати докази. І нічого поза увагою прокуратури Криму не залишається. І тут недоторканих у вас немає, да? Добре. Будемо слідкувати. І останнє буквально питання, яке стосується останнього нашого розслідування, стосовно перетину, переганяння техніки, в тому числі будівельної, із Криму на материкову частину України. Компанії відомі, нами також названі. Затримувалися поліцією, ставились на штрафмайданчик, а потім по дзвінкам, як нам розповідали активісти із формування Аскер, вони були відпущена ця техніка. В той же час ми бачимо, що застосовуються якісь, ідуть дії для посилення, як нам кажуть, безпеки на цьому прикордоні, в тому числі на пунктах пропуску. Я правильно розумію, що повністю главк колишній МВС, тепер Нацполіції України в Криму і Севастополі, тепер із Одеси буде переведений у Херсон чи ні? На даний момент проводиться робота і майже вже закінчено формування досить значного підрозділу главку Кримської поліції на території Херсонської області. І частина главку буде базуватися і базується в Одесі, як і раніше. Тобто зараз воно розірване буде підрозділ? Ну, так? Майже можемо казати, що так. Прокуратура, з прокуратурою згоджені ці дії? Ви взагалі, як тепер будете розриватися? Оскільки ви є процкерами в кримінальних провадженнях, які розслідуються тепер і в Одесі, і в Херсоні. Ми, як орган, на який законом покладено функцію координації діяльності правоохоронних органів, дійсно ж висловлювали свою думку з приводу доцільності проведення таких дій. Тому що всі рішення – це є виключна компетенція керівництва Національної поліції. І наша думка ґрунтувалася на певних кількісних та цифрових показниках щодо роботи підрозділу. І ми обґрунтовували і казали про те, що чи доцільно це, чи ні. Наскільки ми були почуті і наскільки ми були праві, час покаже. Ну, час покаже. А що буде з кримінальними провадженнями, які зараз? Тепер інші слідчі будуть починати заново розслідувати ці кримінальні провадження, раз тепер буде така зміна караула в Одесі і в Херсоні? Слідчий підрозділ, який функціонував в Одесі, частина слідчого підрозділу, який функціонує в Києві, він буде продовжувати свою роботу, тому що, перш за все, для нас найголовніша задача – це забезпечити ефективне розслідування кримінальних проваджень. Організаційні питання, дійсно, ми також за ними слідкуємо та приділяємо їх увагу. І ми будемо, як то кажуть, спостерігати, як в практичній площині буде реалізовуватися цей задум керівництва Національної поліції. Ще раз підкреслюю, на стадії прийняття цього рішення ми висловлювали свою думку, яка підкріплювалася певними, ще раз кажу, статистичними показниками. Життя зрозуміло, покаже. Дуже дипломатична відповідь, якої слідує те, що до вашої думки не дослухалися, як я розумію. Ну що ж, тепер будемо спостерігати за ефективністю цих років далі. Дякую дуже. Олександр Довиченко, заступник прокурора Автономної Республіки Крим, був учасником сьогоднішньої розмови. Багато новин ви вас почули. Дякуємо дуже. Слідкуємо. Дякуємо. З нетерпінням чекаємо все нових і нових. Побачимося за тиждень у програмі «Питання національної безпеки». Всі достовірні новини на сайті Центру журналістських розслідувань. Будьте здорові та інформовані.